На майданчику перед Хмельницьким центром науково-технічної інформації та інновацій припинили будівництво. Згідно з паспортом, добудови торгово-офісних приміщень до будівлі Центії. Хмельничанин Олександр Зорян каже, тут замало місця для будівництва триповерхового центру. Коли занедбана ділянка обгорожується і починається будівництво торгово-офісного центру, на місці не так багато простору для людей, то це якось виникає вже якісь питання. У цій добудові мав розташовуватися і освітній простір для студентів Донецького національного університету імені Василя Стуса, розповідає телефоном директор філії університету Леонід Прус. Сучасне приміщення з коворкінгом, там конференц-залами, також там буде підземний паркінг, що, на мою думку, дуже важливо для нашого середмістя. За його словами, приміщення ЦНТІ не прикрашає місто, а його облицювання аварійне. Будівля взагалі є насліддям радянщини, і була ідея університету залучити інвестора, щоб покращити фасади. Позаминулому році на 9-му поверсі шибка відкололася і мала впасти. Ми викликали верхолазів, устраняли цю річ. В минулому році там елементи конструкції прийшли в непридатний стан, там арматура прогнила, теж впала штукатурка перед входом. Будівництво на цій ділянці триповерхового торгово-офісного центру зчинило полеміку в соцмережах, розповідає один із дописувачів Олександр Зорян. Цей Донецький університет, який тільки на папері, то він фактично там ж не проводить ніякої діяльності. І тут бачите, він вже починає будувати якийсь торгово-офісний центр. Більшість людей обурює цей факт. Якщо є занедбана ділянка, моя суб'єктивна думка, що там має бути проведений якийсь благоустрій. До пандемії та воєнного стану студенти Донецького університету, які в 2014 році переїхали у Вінницю, вчилися в приміщенні ЦНТІ. Зараз навчання в основному онлайн, але студенти, які вивчають вищий менеджмент і право, повернуться на очну форму навчання, каже Леонід Прус. Кілька чоловік Львів з Західної області, а то все Хмельницький, Кам'янець, Старокостянтинів. Олександр Зорян каже, коли мали будувати освітній простір, чому на паспорті торгово-офісна добудова. Від неї якось тхне не дуже добре. Ну, моя суб'єктивна думка, що якщо там видавали дозвіл на об'єкт освіти, а потім його просто змінили на торгово-офісні центри, то щось відбулось не так. Усі документи на будівництво були отримані в 2016 році, каже Леонід Прус. Документи є в вільному доступі, дозвіл на будівництво є. Дозвіл на будівництво був виданий з порушеннями, каже головний архітектор міста Максим Дружинін. Не пройдена повністю правильна процедура, і в зв'язку з цим дозвіл виданий в певному обсязі неправильно і з певними порушеннями. Із його слів, це й було підставою скасувати дію дозволу, що й зробила архітектурно-містобудівна рада. Інвестори не сперечалися, вони погодилися і пішли на дане рішення щодо припинення забудови. Це має бути громадський простір. За його словами, попередньо на ділянці перед ЦНТІ мають розбити сквер. Коли ж розпочнуться роботи з благоустрою, вирішуватимуть забудовники спільно з Донецьким університетом, якому за кадастровою картою належить ця ділянка. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.